Олександр Сергієнко, засновник Київського паперового театру, першого в Україні. Паперового театру. Паперового театру. Imagination Format Studio. Доброго ранок. Доброго ранок, країна. Розкажіть, будь ласка, що взагалі почалася ця ідея паперовий театр, чому сполягає? Почалася, мабуть, в Британії років 200 тому. Це була індустріальна революція і з'явилася при Вікторії Королеві таке поняття, як дитинство, як свято, як якісь забавки, якісь ігри для дітей. Це перше було. Це був дитячий взагалі. Спочатку так, але він коштував, він був не дешевий. І тому це була така вже сімейна забава на Різдво, на інші там свята, коли люди там в своїх маєтках щось грали, там діточки, там дорослі ставили вистави. А потім дорослі митці, ну багато таких потім стало, які звернули увагу, до речі, той же Черчилль, Королева Вікторія, вона мала дійсно велику колекцію цих паперових театрів. Ну, мені цікавить не те, що воно робилося як індустріальне, як продукт. Навіщо воно робилося? Як ви до цього прийшли? До цього? Я до цього прийшов, ну, після Революції Гідності, коли я зрозумів, що треба щось по-іншому дивитися на світ, на країну, щось робити таке, що буде така нітленка. От. Що залишиться? Залишиться, так. А по-друге, це дуже потужний, крихкий інструмент, але потужно для того, щоб розробляти якісь, ну, скажімо так, програвати ситуації, в якій в житті не треба програвати, можливо. Це такий безпечний такий простір. Аналітика, критичне мислення, сторітейлінг. Безпечний простір візуалізації. Да, так. От, театр відчиняється. І там з'являються якісь там герої, так. Спочатку тут були, от тут у нас ангели, це для вистави на Русалчин Великдень, який робила Настя Подерев'янська, дай їй Бог здоров'я, майстриня. Дякую, Настя. От. Це донька Леся Подерев'янська, так? Так, донька Леся Подерев'янського. Мій друг, партнер по цьому, і це велика така опера, те, що не дописав Леонтович, бо був вбитий чекістом, але дописав Мирослав Скорик, дякую йому, це дуже чудова опера, яку не всі знають, вона така дійсно українська, дійсно таке має поліфонію і цікава історія. До речі, це кохання, до речі, це русалки, тут є русалки, вони там з театром там виходять там десь на передній там план. І щось там вони висять собі, висять і там затуляють інших. І співають, і ловлять козака по лісу. Але одна русалка його звільняє і каже, ні-ні, він побіг туди. І потім оце от екзистенція, що це життя, що це кохання, вона до Дніпра, а він до своїх хлопців, бо він ніс якийсь там воєнний наказ і поспішав. Тому і пішов через ліс. Але він відчуває те, що він ніколи не відчував, таке глибоке кохання, а вона відчуває теж, але це неможливість бути разом. Дуже цікава і дуже трагічна опера. Скільки часу йде на те, щоб підготуватися до однієї все ж таки опери? Тому що театр одне, але кожного героя промалювати, поставити, підняти, опустити, озвучити, проговорити. Це ж дуже серйозний процес. Справа в тому, що, ну, по-перше, мабуть, так без пафоса, але мабуть, до цього треба йти все життя чи з дитинства починати, тому що ми в дитинстві граємо. Що відбувається? Навіщо цей, от я дорослий дядька, я міг би робити дещо інше, да? Навіщо я це роблю? Я розумію, що маленький простір дає нам такий портал, де ми можемо фантазувати на яку завгодно тему і конструювати, і моделювати ситуації, по-перше. По-друге, ми граємо те, що ми не можемо, ну, скажімо так, виразити словами, дійсно. Бо ляльки – це ж не маріонетки. Вони мають такі от рухи, які дуже прості. Вони там йдуть собі і йдуть. О, все попадало. А тепер ляльки взяли і попадали. Да, пішли да, самі. Бо відпустка, літо. Ви сказали, що ляльки підуть. Ляльки взяли і пішли. Отак от бувають. І лялькам буває. Потрібна відпустка. Олександр, розкажіть, будь ласка, скільки відбувається процес переходу, от, адаптації? Ідеї. Від ідеї так до...
І плюс ще адаптації от академічної, наприклад, опери до такого вигляду. Це вже малюнки Олексія Леонова. Робила Ліда Леонова таку для нас виставу. Ми з Олександром Смірновим, чоловіком Насті Подерев'янської, робили це, грали на бієналі в Тбілісі. Це колотенька історія, там любов до моркви чи олені. От, під музику Гріга, це такі три хвилинки, але це цікаво і смішно. Тобто для того, щоб пограти три хвилини, так довго готуються ці фігури і гітари? Більш місяця, і це швидко, бо треба, щоб ляльки були дійсно цікавими, бо треба розуміти, як вони рухаються, зробити режисуру і драматургію цього дійства, як він виходить з кущів, там, зверху, знизу, що відбувається, чому він виходить, справа чи зліва. А ще технічно зробити це так, щоб не було пауз, не було затримок. Звичайно, це вже репетиції, це багато, ну, за місяць ми вклалися. Тобто, як і у звичайному театрі потрібні і репетиції, тільки, постановки? Тільки праця, тільки розтяжка, так. Тільки я... Ну, це така, це, ви розумієте, це такий тренінг мозку. Чому ми ходимо до залу і качаємо там щось собі, а чому ми не качаємо свої мізки? Чому? А оце, і це, до речі, сер Вінстон Черчилль оцінив, і це було для нього така колекція в нього. І потім це, от 20 років тому, мабуть, новий такий етап відліку самого театру в світі. Він як дирижаблі нема, але не зникли і з'явилися, і потрібні. І от зрозумійте, що такий маленький театр – це засіб комунікації, бо люди не можуть, одна людина не зіграє, це потрібна комунікація, це соціальні навички. Чи можливо це можна розуміння сприймати як психологічний тренінг якийсь? Звичайно, для ПТСР. Як вийти з депресії, от що було в мене там? Загибли друзі, там багато чого, 14 рік. Але що робиться? Ти сублімуєш на ці ляльки свою якусь історію з дитинства. Ти торкаєшся тієї внутрішньої дитини, яка є в кожному. І починається таке дійство. Він не працює, коли ти бачиш. Да, цікаво. Але коли ти починаєш взаємодіяти, щось створювати, от тоді для тебе з'являється якийсь такий хоп і нові нейронні зв'язки. Нове бачення, новий ракурс. От змінити оптику, змінювати оптику. Дивитися, що у нас трапляється, можна в такому іграшковому театрі. Розкажіть, будь ласка, скільки людей під час вистави власне бере участь за кулісами умовними? Так, і скільки умовно, людей може дивитися паралельно? В такому розмірі це маленький театр. Це, мабуть, 15-20 людей, але на бієналі в Тбілісі в минулому році було 70 людей. Щось вони там побачили, щось вони там аплодували. Дякую. Є трішки великі, побільше в мене театр такий, там вже 30 майже. І ще більш великі. Ми грали, зробили виставу, грали робочий такий показ, що вона доробляється, Лесь Курбас і Паул Клея «Зустріч на небі». Угу. От, про двох таких митців, без яких там наш авангард і сучасна культура була б неможлива в світі. Бо те, що зробив Курбас і Вадим Меллер, це було... Ну, дійсно революційне, дуже таке сучасне, потужне меседж авангарду, бо вони в Парижі за цю сценографію отримали золоту зірку в 25-му році. От. А в 26-му Голлівуд познайомився з цією сценографією. І це можна представити. Я, розумієте... За допомогою цього паперового театру ви можете представити абсолютно будь-яку історію. Будь-яку історію. Фантастичну, від Івасика Телесика до Маркіза де Сада. Нема питань. Немає жодних перепон, немає жодних рамок. Є перепони в розумінні, як це зробити іноді. Є технічна сторона, ну, скажімо так, фінансування цього процесу. Бо це пластик, папір, плата художнику, композитору. Якщо це робити за гроші, то ти набігає, як на маленьку виставу в академічному театрі. Може бути від тисячі там, до 5 тисяч доларів. Так. Це одна вистава, одна велика якась вистава. Щоб все це випиляти, героїв підготувати, да? Підготувати, зіграти, заплатити за репетиції, потім давати якийсь гонорар, оплатити. Ми нікого, нічого не крадемо. Ми робимо аутентичний український продукт. До речі, а щодо репертуару, чи планували ви, можливо, якісь, ну, не тільки, наприклад, адаптувати опери, можливо, ще якісь формати, жанри, чи у вас в майбутньому? Звичайно, кліпи. Сантіно Мухарським попрацювали. Є.
Є кліп. Можна подивитися в Ютубі. Так, так, є. Цікаво. Ну, я б залюбки подивився шоу Монатіка в такому вигляді. Звичайно. Чому би ні? Девід Боуї теж мав такий театр. Інгмар Бергман знімав Фані Олександрі спочатку цього фільму. Йде цей самий театр, який в мене великий, вдома стоїть. Такий, він вже такий, адаптація, це така репліка на датську культуру. До речі, про датську так. культуру. Чи відрізняється український паперовий театр від датського чи німецького? Ви розумієте, я поки ще не знайшов ну, буквальних таких свідчень про те, що саме паперовий театр в когось був, бо це була європейська страна. Але мені здається, що це, по-перше, такий споріднений брат вертепу. Так, щось 100% є від вертепу. 100%, так. Але якщо вертеп – це таке різдвяне дійство. Театралізоване святкове дійство. Так. То це вже більш така світська забава. Ми можемо грати різні теми. Не і програвати, аналізувати. Не тільки релігійні, не тільки святкові. Не тільки релігійні, а якісь світські. Про кохання приходить хлопчик, освічується в коханні, грає, він не хоче там щось казати словами, він грає ляльками, це теж цікаво. Ну так, да, бачите, цікаво. Великий театр починається з вішалки, паперовий театр з напильника, мабуть. Да? Скажіть, будь ласка, з ідеї, чи потрібна, на вашу думку, для того, щоб бути частиною трупи паперового театру, все ж таки профільна освіта? Ні, не потрібно. Це великий плюс, да? Для це команди. Бажання. Бажання, це відчуття, як ти танцюєш танго, рок-н-рол, як кохання. Якщо тебе воно вставляє, то воно вставляє, і ти починаєш цим комунікувати і робити. Бо це цікаво, до речі, от, зверніть увагу, скільки зараз в світі було в 900, ну, до 2000 року десь 5-7 театрів. Зараз їх 107-105, от такого формату, 30 фестивалів. Нас же запрошували в Чилі, зіграти в Чилі. Я нічого не знаю по Чилі. Там цікаво. Але там паперовий театр. І Україна. Як в Україні є паперовий театр? Це, по-перше, ребрендинг. Це презентація України. Бо маленькі історії зрозумілі. Вони архетипічні для кожного. Життя, кохання, смерть, друзі. Все це є в казках. І казки, до речі, це завжди не казки. Це меседжі. Це певний меседж до суспільства, звичайно. Це певний меседж до кожного з нас. Не треба так робити. От читав так, от не треба пальців в розетку. Не треба. Ну тому нам і читають дитинські казки, щоб ми чогось і не робили. Так. Друзі, до нас завітав Олександр Сергієнко, який може привезти у багажнику цілий театр. Можна так сказати? Так. На себе так. У нас півхвилинки залишається. Розкажіть, як потрапити на виставу, де можна це побачити? Буде в центрі Курбаса. Я, по-перше, хочу зараз подякувати. Сьогодні день народження бабусі. Вона була фізик-теоретик, без цього не було б. Вона виховувала саме так, щоб була уява. По-друге, друзі, Василь Скепенка, хто дав ці гроші перші, там Олександра Шевченка, Настя Подірів'янська, Смірнов, Чайка Олександр, центр Курбас, Анелі Миколаївна Кардієнка, Оксана Танюк, Саша Чайка, Слава Роговий, які підтримали і сказали, люба безумна ідея, це до нас. Я казав, приходь. Курбас, так, приходь. До речі, Оксана зробила свій театр, от, натхненна цьому. Вона зробила зі Славою такий театр в центрі Курбаса, і зараз там буде вистава Лакшмі, буде восени чи взимку, це цікаво. Тож, якщо у вас є цікаві ідеї, беріть приклад з Олександра Сергієнка і приходьте до центру Леся Курбаса.